першу чергу це поранені. Зараз, на щастя, жертв немає. 25 осіб всього поранено, госпіталізовано 6 осіб. Інші – це легка ступінь, тобто надали першу допомогу, і люди вже на домашньому лікуванні будуть поправляти своє здоров'я. Одна людина в важкому стані вже зробила операцію. Всім людям, кому необхідно, їх доставили до медичних закладів сусідніх областей для того, щоб там було більш безпечне місто і мали можливість проходити реабілітацію. По збиткам і по обстрілам ми бачимо, що ворог не зупиняє свою тактику. Це цинічних обстрілів житлових кварталів, це центральних районів. І там, де немає жодної військової інфраструктури, немає жодних об'єктів, взагалі будь-яких, які пов'язані з військовими чи з оборонними спорудами. Тобто те саме, що, про що я завжди на чому я наголошував, це люди повинні чітко розуміти, необхідно евакуюватися з міста, переміщатися в безпечні райони для того, щоб ми мали можливість більш ефективно діяти, протистояти ворогу, нищити його і в подальшому проводити контрнаступальні дії для того, щоб не просто захищати, а й очищати нашу землю, суверенітет і незалежність України від ворога, від окупанта. Там інтервали небольші між. Помішав тепло. А вода тут через. Це каналізація. Це каналізація.